Які сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Ми прощаємося з нашим земляком, воїном Лісовським Олександром Васильовичем. Олександр Васильович служив солдатом-стрільцем, помічником гранатометника 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Його життя обірвалося 15 жовтня 2023 року в результаті артилерійського обстрілу та обстрілу СПГ противника під час виконання обов'язку із захисту батьківщини в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Лісовського Олександра Васильовича. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист нашої держави. Коли московська нечисть полізла на наші кордони, Олександр пішов захищати нашу державу. Дякуючи таким людям, ми можемо вільно дихати в нашій країні. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації та від себе особисто приношу слова скорботи близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні! Вкотре білі смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Мужній герой, прекрасний батько, люблячий чоловік, люблячий син, залишив усе, тому що він знає, що потрібно виконати свій обов'язок по захисту нашої держави. Немає слів для втіхи родині загиблого. Від імені міського голови Сергія Ананка Всесмілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Але сьогодні ми бачимо, що
цей біль перекидається на всіх нас. І сьогодні ми просимо і молилися за воїна Олександра, за його душу, тому що душа потребує духовної молитви, духовної опіки. Ми можемо багато говорити, казати добрих слів, це добре, але для душі потрібна молитва. Сьогодні ми бачимо цю велику жертву приніс воїн Олександр. Ми сьогодні кажемо герой, бо розуміємо, що не кожна людина може піти і віддати своє життя. А він своє життя віддав за нас. Ми, може, до кінця не розуміємо і не оцінюємо, але це є той найбільший дар, який може людина дати. Що ми можемо більше дати за життя? Чи ми можемо звільнити його від смерті? Не можемо. Ми можемо тільки в молитвах просити в Бога, щоб Господь чим скоріше дав йому царство Боже в оселях небесних. Ми можемо просити в Бога, щоб Господь дав нам сили, дав нам витривалості, дав нам мудрості, підняв дух для того, щоб ми не падали духом, але мали можливість стійко йти до перемоги. Завдяки таким героям, як воїн Олександр, і не тільки, які її і живими захищають. Дяка їм велика за те, що вони стоять і дають нам можливість, щоб ми могли бути тут спокійно. Але ви, дорогі сміляні, маєте зрозуміти, усвідомити, що ми маємо бути єдиними, ми маємо пам'ятати за наших героїв, але в сьогоднішній день хай Господь приймає воїна Олександра, героя, який віддав своє життя, до Царства Божого, щоб він там в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама, Ісаака спочивав. Хай йому буде світла пам'ять. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям слава!